Кидайте, по-перше, оцінку сьогоднішньому поєдинку. Наскільки справедливий результат, наскільки резюме ваш? Ну, я рахую, що результат по грі, то, що нам вдалося лишити кривбас їхніх козирів, не зіграти на швидких атаках, це так. Але ж ми теж не так багато моментів зробили. Тому я рахую, що 1-1 закономірний результат. Полісся краще ніби почало грати саме у другому таймі. З чим це можна пов'язувати? От такий... Ну, ми програвали, і нам треба було докладати зусиль, щоб зрівняти рахунок. І дійсно, 15 хвилин другого тайму ми грали активніше і заробили на цей гол. Далі, може, трохи й сил не хватило, тому що дійсно, що кубок був, як не крути, все-таки сили не безмежні. То вихід Козака – це, по суті, реакція на ті події у першому таймі, які були? Так. Хоча це було і заплановано до того, як... Тому що Козак грав без замін практично всі ігри. І кубкову ігру він зіграв додатковий час. Так що... А то, що він вийшов на другий тайм, він скільки зміг, зіграв добре. Як вам, до речі, гол Козака? Супер. Шикарний. Да. А те, що команда насичено провела останній тиждень, це якось вплинуло на сьогоднішній матч уже по факту? Чи могли дотиснути, скажімо так? Ну, враховуючи те, що Кривбас дуже швидко переходить з оборони в атаку, з нашою навантаженням нашим дуже важко проти цього протистояти. Ну, але ми, я рахую, що виконали завдання хлопці і не дали Кривбасу розбіжатися. Тобто рахунок, по суті, справедливий чи є? Я рахую, що так. Сьогодні на матчі був присутній головний тренер збірної України Сергій Ребров. Як вам, ну от по сьогоднішній грі, як ви думаєте, який би гравець вашої команди йому найбільше сподобався по сьогоднішній грі? Не знаю. То Сергію Станіславовичу краще видно. Це правда. Дякую вам. Які емоції всередині все ж таки Полісся лишається серед лідерів турніру на таблицю ПЛ? Так, це добре. Емоції трошки є, якийсь, може, смуток в хлопців команди, бо я думаю, що хотіли і мали шанси дожимати суперника. Але цікава гра, достойна. Тобто на зустрічних курсах, я думаю, всім сподобалось. Коли, от, коли той момент був, коли от мали дотиснути? Це який момент? Який ви окремите? Та початок період. Першого тайму, як включилися, і потім пара вибігань було перспективних, коли ми вибігали гарно в зони, були відкривання, простріли. Напевно, ці моменти такі більш, коли ми переходили на половину суперника і прижимали. Плюс стандарти були. Десь не виконали останній пас, десь не поборолися. Чогось не хватило. Ну, без вас би, я так думаю, що краще б тут не зварилося, так? Ваш вихід на другий тайм. Чому? У нас хлопці дуже високого рівня гравці, тому, можливо, все б склалося і без мене дуже гарно. Можливо, але гра склалася дякуючи вашому виходу і вашому крутому голу. Всі оцінили ваш гол, сказали, що він у рейтингу з один із найкращих ваших голів. Можливо, треба всі передивитися. Вашими очима епізод як виглядав? Ніяк, контратака, ми вибігали, я бачив Бені, і він чув, що я вигукнув його, він мене помітив, гарно перевів на інший фланг. Я зміщувався в центр, замітив, що гравець якби хоче прочитати мене під ліву ногу, ну і ближній кут замітив, і при цьому удар. Все, що тренуємо, все, що напрацьовуємо, те й виконав. Ну, ви молодець. Що вам сказали, як оцінили ваш гол інші, що тренер сказав? Нічого. Це ваша робота? Так, да, це рутина, це футбольна рутина. Я ставлю крапку, хлопці прикладають зусилля. Кожен з нас може поставити крапку в матчі, забити гол. Це лише останній момент, а в загальному всі зусилля прикладає команда. Як вам взагалі видався матч лідерів? Коза! Мені дуже цікаво, мені дуже сподобалось. І атмосфера гарна. Знову тривога, знову русня. Одні нерви, звичайно, там довго сиділи, чуть не позасинали в укритті, всі переживали з телефонами. Я думаю, це теж повпливало на гру, тому що вже всі заряжені вийшли. 3 хвилини буквально тут передьорнули всіх. Теж якось несподівано було.
Але в загальному мені дуже сподобався матч, антураж, атмосфера, все сподобалося. Ну, у вас вже другий матч такий дуже тривалий. Перший матч теж з тривогами, але ще й з пенальті. Це і лише з тривогами. Наскільки ви втомленими підходили до цього поєдинку? Морально, можливо? Та ні, ми добре відновилися. На всі умови є для того, щоб відновлюватися гарно. Тобто наша база, медицинський персонал весь, тобто всі допомагають, працюють на благо команди. Я бачу, що хлопці відновилися нормально. При цьому рух команди і динаміка не змінилася. Буквально 3 дні пройшло, а всі рухаються доволі свіжо. Як ви взагалі почуваєте, як лідер, одній з лідерів української прем'єр-ліги, Карбас перший таки лишився, і ви на одне очко, здається, та, поступаєтеся? Так. Тобто ви другі, але ви одно все одно ви лідери. Наскільки ви вже усвідомлюєте, що ви не просто новачок у ПЛ, а ви вже маєте якийсь статус? Статус не усвідомлюю. Усвідомлюю те, що ми граємо кожну гру, викладаємося наповну, тобто для нас кожна гра важлива. Немає такого, що ми підходимо до якоїсь гри, опустивши руки, там, або ми обіграємо когось на одній нозі, такого немає, так не працює. Тобто від гри до гри, як я вже казав колись, що подивимося в турнірну таблицю спочатку зимою, в паузу, коли буде відпустка, а потім вже літом. То, можливо, ви не знаєте, що ви другі, так? Так, я вам тільки що сказала, так? Скажіть, сьогодні на матчі був головний тренер Сергій Ребров, головний тренер збірної України. Наскільки це мотивує гравців? Я думаю, дуже сильно. Приємно, що такі гості, і побільше би таких гостей в нас на матчі. Це дуже приємно, що такі люди слідкують за нашими іграми, і тим більше, мені здається, у нас багато кваліфікованих гравців. Я думаю, можливо, сподобався хтось. Ну, можливо, ви, ваш гол, там записав вас Сергій Станіславович, знаєте, на олівець взяв. Як можливо, не знаю. Ну, хотілося б. Звичайно. Ви бачите себе взагалі в якомусь певному майбутньому? Бачу завжди, кожен день сплю і бачу. Дякую. Я вам бажаю це не просто спати і бачити, а це і бачити. Дякую. Дякую вам. Яка атмосфера в роздягальні? І наскільки ви задоволені результатом 1-1, що казав тренер? Спочатку зайшли роздягальні, всі похмурі були, а потім зайшов президент, зайшов тренер. Підбадьорив, сказав, що хороша гра була. Вони рахують, і ми також рахуємо, що ми більше заслуговуємо на цю перемогу. Взагалі, одна там помилка в захисті, вона вирішила від того цього матчу пропущені голи і в ітозі 1-1. Ну, розберемо цей момент, щоб в майбутньому кому не було. Вже забуваємо цю гру і готуємося до наступного. Ну так здалося, що Полісся краще провело другий тайм, а от Карбас нам поки перший провів тайм. Чи це так лише здалося дилетантам таким, як ми? Можливо. Ну, я рахую, що перший тайм там 50 на 50. Все ж таки в наступному було більше моментів першого тайму. У Карбаса скільки там один максимум, ну, один момент дався для гол. Більше не пам'ятаю. У нас там були 2 моменти, що відсотково не реалізувало таке вже. Чому погано йде реалізація, як вам здається? Чому хромає? Погано йде реалізація, так чому? Як вам здається? З чим це пов'язано? Ну і Карбас непогано грав в обороні, ну, у них там хороші гравці грають в обороні. Це, ну, також не просто реалізувати таких суперників, але не знаю, може на тренуваннях десь не працювало, будемо цей момент вирішувати також. Те, що матч почався і почалася повітряна тривога, яка тривала, в принципі, довго. Наскільки це вплинуло на вас? Ніяк не вплинуло, що він тільки почався. Ніяк не вплинуло. Посиділи, почекали, що закінчиться і все. Тільки що на лавочках там сиділи, чуть-чуть задня точка в блін превратилася. А так нормально. До вас вже другий поєдинок, якийсь такий безкінечний, то був кубковий з Олександрією. Я вже швидкував на тренуванні, нам можна регламент змінювати по 120 грати, щоб ми вже більш до цього привикли. А до речі, той поєдинок кубковий, наскільки він вплинув в плані перенавантаження? Карбас свіженький був, ну, по суті, якщо брати, що в них не було. Ну, Карбас, ну, вони не грали кубок, да. Ну, а це замітно було, що у нас. Ні, я вас питаю.
Я зі сторони не спитаю. Ну в першому таймі так трошечки. Ну, якщо в другому прибали. В другому, очевидно, я не знаю, чи то Юрій Миколаївич щось вам там розказав таке. Ну, якщо в другому прибали, знаєш, сили були. А що розказав? До речі, щось таке мотивував вас додатково? Ну, звичайно, трохи там змінили перестанови наші, порозмовляли друг з другом, роздягання так. Хорошо, і вийшло на другий тайм, вже було краще. Той гол, який забив Кривбас, і там така була довга пауза між його забиттям і зарахуванням, скажімо так. Ви думали, що там офсайд? Думав, що офсайд, так. Я ще не переглядав цей момент, але переглянув, але думав, що там офсайд. А з приводу пенальті? Щось можете сказати, ви ближче були? Я бачив там руку, але теж не треба переглянути момент, я зараз не можу сказати. Класний гол був Козак. Поділіться враженнями. Кузик? Козак. А, Козак? Ого! Ого! Тихо, тихо. Група підтримки. Так, Козак вийшов, освіжив гру, забив м'яч. А класний чи ні? Класний, класний. Ну, у нього ці голи такі класні, у нього так простих немає. Це в рейтингу який це, що він забув? Класності. Ні, ну були краще, десь там, третій-четвертий. Слухайте, сьогодні на поєдинку був Сергій Ребров, як думаєте, на кого дивився? І наскільки це мотивує присутність головного тренера збірної? Присутність? Так. Ну, ми не бачили його присутність. Він був точно. Ну так, казали, що був. Як мотивує, ну звичайно, що головний тренер збірної це мечта, яка що попасти національну збірну. Не знаю, можливо, когось побачити, подивимося. Як ви думаєте, кого за підсумком цього матчу з вашої команди, кого б ви виокремили? За підсумком цього матчу? Не знаю, кожному хочеться попасти туди, не буде нікого не відокремлювати. Слухайте, як вам останнє питання відпускаю? А як вам взагалі, по суті, Кривбас, Полісся Кривбас, матч лідерів? Да. Як вам такий поєдинок? Ель-класка вже не те. Який там Динамо Шахтар? Динамо Шахтар, центральний матч туру в цьому турі грав. Динамо Шахтар, центральний матч туру. Так виходить. Ні, це класно виходить. Після 13 турів бути одним із лідерів. Це... Як ви це сприймаєте? Це якийсь неочікуваний результат? Чи це все стабільно? Чи це все прогнозовано? Ну, ми прагнемо до цього. Знаєте, важко запригнути туди. А ще важче там затриматись. Тому, як сказав наш тренер, треба від гри до гри грати. Всім привіт! На нашому YouTube-каналі ми багато розповідаємо про життя команди. Напиши, якого контенту тобі хочеться більше.